Дніпропетровщина під вогнем противника. Росіяни сьогодні зранку скерували одразу декілька аеробалістичних ракет по Дніпру. За повідомленням очільника області Сергія Лисака, у місті були прильоти. І більше про ситуацію у Дніпрі і загалом в області ми поговоримо із Володимиром Орловим, першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю. Тож, розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, що у вас зараз, яка ситуація оперативна, чи все спокійно? І, власне, що це були за прильоти в Дніпрі, про які писав очільник області? Ситуація повністю контрольована, але дійсно масований ракетний удар. Перші ракети вдарили в 5 ранку. Дві з них приземлили наші охоронці неба над Криворізьким районом, а дві маємо прильоти саме в місті Дніпро. На щастя, ніхто не постраждав. Критична інфраструктура також в належному стані. Все працює, як потрібно. Угу. Тобто вода, електрика, тепло – все є, так, у місті? Все є. Всі служби відповідні працюють. І місто, і область забезпечена всім необхідним. А як щодо пошкоджень житлових будинків, там, іншої цивільної інфраструктури? Чи є вони, наскільки вони серйозні? Цього разу відбулося без наслідків. Угу. Постраждалих, як я розумію, немає. Теж немає, так? Немає. А як щодо інших районів області, окрім Кривого Рогу і Дніпра, чи є ще десь пошкодження, прильоти? Як завжди, в нас страждає Нікопольщина. Ворог б'є кожного дня з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, а також скидає вибухівку з дронів і застосовує дрони камікадзе. Вночі півдесятки снарядів впали саме на територію Нікополя та Червоногригорівської громади. Зранку також два обстріли зазнала місто Нікополь і Мирівська громада. На щастя, теж без жертв, але потрощені приватні будинки, 4 автівки, гаражі, скажімо, інфраструктура. Пане Володимире, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що ми говорили з Володимиром Орловим, першим заступником начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Дякую.